Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на канал. це відео. І зроби дзвіночок сіреньким, аби не пропускати вихід нових творів. Роберт Шеклі, Спецвідділ виставки. Цього ранку у музеї було якось незвично порожньо. Зазначив про себе містер Грант, ведучи місіс Грант через облицьований мармуром вестибюль. У цих обставинах це було зовсім непогано. Доброго ранку, сер, сказав літній рожевощокий служитель музею. Доброго ранку, Саймонса!» – відповів містер Грант. Це місіс Грант. Вона похмуро кивнула і притулилася до бойової піроги Центральної Америки. Її плечі були на одному рівні із плечами весляра із пап'ємаше і набагато ширшими. Дивлячись на них, містер Грант на якусь мить замислився а чи зможе йому допомогти спецвідділ виставки? Чи можна розраховувати на успіх, маючи справу з жінкою настільки великою, настільки сильною і настільки впевненою у собі? Він дуже сподівався на нього, бо, в разі невдачі, ризикував стати посміховиськом? Ласкаво просимо до нашого музею, сказав служитель. Я впевнений у тому, що відвідування нашого музею принесе вам чивало задоволення. Останній раз і я була тут ще дитиною, відповіла місіс Грант, прикриваючи великою долонею своє відверте позіхання. Місіс Грант не дуже цікавлять сліди минулого, пояснив містер Грант, спираючись на тростину служителю. Та й мої заняття орнітологією теж не справляють на неї особливого враження. І менше з тим, вона погодилася супроводжувати мене під час відвідування спецвідділу у виставки. Спецвідділу, сир. Служитель явно здивувався. Він зазирнув у записник. Я не впевнений у тому, що. Ось моє запрошення, сказав містер Грант. А. Так, сер. Служитель уважно перевірив простягнутий йому квиток, а тоді повернув його. Ну, сподіваюсь, ви залишитеся задоволені, сер. На мою думку, останніми, хто оглядав спецвідділ, були містер Карвер та його дружина. Так. Кивнув містер Грант, він був дуже непогано знайомий із цим лагідним, лисуватим Карвером, а його худа, вічно буркотлива дружина, яка вирізнялася яскраво рудим волоссям, була старою подругою його дружини місіс Грант. Спецвідділ виставки, мабуть, виявився дуже ефективним засобом, адже після його відвідин Карвер. Відверто повеселішав, і робота стала просто горіти у нього в руках. Спецвідділ виставки безумовно був набагато більш ефективним у справі залагодження конфліктів аніж будь-які консультації з питань сімейного життя, психоаналіз, психотерапія чи навіть взаємна терпимість. Це було унікальне починання музею. Адміністрація була дуже задоволена, коли його завсідники були веселі, енергійні, тому що тільки у такому випадку вони могли повністю віддатися музею, що пропагував науку. До того ж, спецвідділ виставки мав велике загальноосвітнє значення і заповнював суттєву прогалину у експозиції музею. Широка публіка. Нічого не знала про існування спецвідділу, оскільки громадськість була надзвичайно консервативною щодо інновацій музею, які диктувалися науковою необхідністю. Та інакше і бути не могло, подумав містер Грант. Служитель витяг із кишені ключ. Обов'язково поверніть мені його, сер. Попередив він. Містер Грант кивнув і повів місіс Грант далі повз скляні ящики з усурійськими тиграми і величезними гімалайськими медведями, повз буйволів із заскленілими очима і сім'ї оленів, що назавжди застигли у той час, коли щепали траву. Скільки все це триватиме? запитала місіс Грант. Зовсім недовго, відповів містер Грант, пам'ятаючи, що спецвідділ був відомий нетривалістю перебування у ньому. Мені мають доставити деякі покупки, сказала місіс Грант. І до того ж, у мене важливі справи. Проходячи із нею повз зубра і плямистого оленя, містер Грант на якусь мить замислився над тим, які ж саме важливі справи були у його дружини, адже інтереси місіс Грант, здавалося, зводилися вдень до телебачення, а вечорами до кінофільмів. Ну і звичайно ж, до цих замовлень? Містер Грант зітхнув. Було цілком ясно, що вони абсолютно не підходили одне одному. Подумати тільки він. Невисокий, навіть крихкий чоловік, з високорозвиненим інтелектом одружився за власною волею із жінкою такої атлетичної статури і курячими мізками. Але таке траплялося і з іншими, із доктором Карвером, наприклад. Містер Грант посміхнувся крадькома. Згадавши закон тяжіння протилежностей, закон, який був не стільки практичним, скільки романтичним. Хух. Невже всі його заняття орнітологією нічому його не навчили? Хіба Малинівка це пара могутньому кондору? Та це ж просто абсурд. Наскільки було б краще, якби він зважився вступити до французького іноземного легіону? Промотав би всю свою спадщину у неприборканих оргіях або подався би десь у якесь забуте дике плем'я, як шаман. Таке можна було б цілком пережити і навіть з часом звикнути. Але таке одруження? Ніколи. У всякому разі, не з місіс Грант, незважаючи на всі її принади. Звісно. Залишалося сподіватися лише на спецвідділ виставки. Е, сюди. пробурмотів містер Грант, спрямовуючи дружину несподівано між двома скляними кубами. Ну, де ця експозиція, невдоволено підвищала голос місіс Грант. Мені потрібно бути дома, аби отримати замовлення. Тут зовсім поруч. Сказав містер Грант, підводячи її до дверей. Там було яскраво червоною барвою написано Стороннім вхід заборонено. Він знову замислився на якусь мить. Які це замовлення мають бути доставлені їй сьогодні? Здавалось, що вона робить грандіозну кількість замовлень і посильні. Дуже часто залишають у попільничці біля ліжка недопалки дорогих сигар. Ну, ось ми й прийшли, сказав містер Грант. Він відімкнув ключем оббиті залізом двері, і вони пройшли до просторої зали. Обстановка у ній зображала галявину у джунглях. Просто перед ними. Було розташовано хатину із дахом з очерету, дещо віддалік, інша хатина менша, наполовину захована у кущах. На вкритій густою травою землі бездіяльно валялося декілька дикунів, ліниво розмовляючи одне з одним. О, та вони ж живі. вигукнула місіс Грант. Ну, звичайно, це, розумієш. Новий експеримент у галузі описової антропології. Окрім декількох дикунів чоловіків тут була і зморщена старушенція, що підкидала тріски у огонь, який горів під глиняним великим казаном. У казані щось булькало. Помітивши подружжя, дикуни звелися на рівні. Один із них солодко позіхнув і потягнувся. Почувся легкий тріскус у глобах. О, чудові хлопці! прошепотіла місіс Грант. Містер Грант згідно кивнув головою. Це не могло вислизнути від її уваги. Поруч з дикунами на землі валялися прикрашені дерев'яні мечі. Гострі, довгі списи, ножі з бамбука. Зал був заповнений безперервним щебетанням. Зрідка воно переривалося збудженим кудахтанням час від часу, якийсь птах видавав сердитий регіт, інший щось трубив йому у відповідь. Місіс Грант сказала Ми можемо вже йти. «О-о-о!» Поруч із нею стояв один із тубільців. Поплутане волосся і розфарбоване обличчя надавало йому дикого і незвичного вигляду. Позаду стояло ще двоє. Дивлячись на цю компанію, містер Грант подумав, скільки, по суті, дикунського було у самій місіс Грант з її надмірною косметикою, дешевим хутром. І прикрасами брязкальцями, які, незважаючи на те, що були виконані із золота та діамантів, за суттю своєю нічим не відрізнялися від кістяних прикрас на шиях дикунів. Ну, і чого вони хочуть? запитала місіс Грант, дивлячись на напівоголених чоловіків. І погляд її був дуже далеким від страху. Ну, їм хочеться, аби ти оглянула їхнє стійбище», – відповів містер Грант. Це є складовою частиною спецвідділу. Місіс Грант помітила, що перший тубілець дивиться на нею з неприхованою пожадливістю. Вона всміхнулася йому багатозначуще і не стала заперечувати, коли її. Повели далі. Їй показали котел для приготування їжі, різну зброю, прикраси, якими була вкрита перша хатина. Далі тубільці повели її до другої хатини. Один із них підморгнув їй і поманив поглядом всередину. «Хм, справді цікаво. сказала вона. У свою чергу підморгнула дикуну і зайшла за ним. Двоє інших теж пройшли всередину. Причому один, перш ніж увійти, підібрав з землі ніж. Ой, а чому ти приховав від мене, що вони, можливо, мисливці за головами? Почувся з хатини голос місіс Грант. Ти бачив? «Оті і зморщені голови. Містер Грант посміхнувся. Подумати тільки, якої кількості праці коштувало отримати ті голови. Влада у державах Південної Америки забороняла їх вивезення. Спецвідділ виставки був, ймовірно, єдиним центром цього унікального народного мистецтва, що зберігся. Ти знаєш, у однієї з них руде волосся. вона точнісінько схожа на місіс. А тоді пролунав крик. Далі грюкіт лютої сутички, містер Грант затаїв дихання. Їх було про всяк випадок троє, але місіс Грант дуже сильна жінка, хоча, звичайно, їй не під силу. Один із дикунів. Пританцьовуючи, вискочив з катини, і відьма, що чаклувала біля вогню, взявши два великі ножі, зайшла всередину хатини. В міст казанка весело булькотів на вогні. Містер Грант полегшено зітхнув і вирішив, що дивитися далі сенсу немає. До того ж, антропологія не входила до сфери його інтересів. Він замкнув за собою залізні двері і попрямував до відділу орнітології, вирішивши, що замовлення місіс Грант зовсім не вимагають його присутності при отриманні. Роберт Шеклі. Спецвідділ виставки читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться на канал. Вподобайте дане відео, зробіть дзвіночок сіреньким, і, будь ласка, напишіть декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню відео у YouTube. За можливості підтримайте вихід нових відео на цьому каналі. Картка Монобанку та посилання на Патреон є у описі до відео. Якщо платформа YouTube не видається вам вельми зручною, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Посилання також знайдете у описі. Віримо у нашу перемогу, підтримуємо Збройні сили і, звичайно, читаємо, розмовляємо і думаємо українською. Очуємось. У наступному творі до зустрічі на Калідорі.